Так, сонечко вже до нас прийшло, але тепло, де ти? Ну, насправді, підготовка до літнього періоду триває в кожного по-своєму, і вже пора готуватися до пори відпусток. Всім привіт, це програма «Фреш», і сьогодні ми поговоримо про пору відпусток і підготовку до неї. Вулиці нашого міста вже стали гарнішими, тому що дівчата у сукеньках тішать око, а душу радує те, що настала пора року, яка асоціюється з відпочинком. Проте економічна ситуація трішки б'є по кишені, і на Мальдівах я не відпочину цьому році. Ну, це неправильно, тому що має відпочивати кожен, і тим більше, що відпочити можна і з мінімальним бюджетом. І наступний сюжет вам у цьому допоможе. Поїхали! Літо в кожного з нас асоціюється зі спекою, легким одягом та, головне, відпочинком. Саме літо – та пора року, яку називають часом відпусток. Втома від роботи або навчання чарівним чином зникає, якщо хоча б тиждень свого часу присвятити відпочинку в найспекотнішу пору року. Саме тому до вибору місця, де ви проведете відпустку, потрібно підійти максимально серйозно та відповідально. Погодьтеся, не дуже-то й хочеться зіпсувати собі відпочинок банально через те, що обрати, де відпочивати, ви вирішили в останню мить і мало що встигли продумати. Імпровізація – це, звичайно, добре, але підготовлена імпровізація – значно краще. Почнемо з того, що більшість людей весь рік мріють про відпочинок на березі моря. Довгі роки українці надавали перевагу вітчизняним курортам, а заможніші летіли за кордон. Події попереднього року внесли свої корективи, і з карти пріоритетних місць зник Крим. Ялта, Феодосія, Алушта, Євпаторія, Судак, ці та інші міста завжди радо приймали в себе сотні тисяч українців, як мінімум забезпечуючи відпустку без витрат на переліт. Гори, пляжі, пахлава та гаряча кукурудза – все це ми можемо тепер тільки згадувати та сподіватися, що прийде час, коли спогади перетворяться на сьогодення. За таких обставин не забуваємо про те, що в Україні на березі моря можна відпочити і в Одесі. Крім сонячних пляжів, місто здивує місцевим колоритом, гумором та великою кількістю фестивалів, що відбувається тут саме влітку. Серед мінусів – доволі високі ціни на оренду житла та постійні згадування Одеси в новинах, що змушує ні-ні, але задуматися про безпеку такої відпустки. Одеса. Про неї сказано-пересказано і не дарма. В усі часи вона надихала поетів і композиторів. Чимало пісень стали майже народними. Ну хто не знає цю пісню? Ах, Одеса, жемчужина у моря. На-ра-ра-ра. Одеська туристична перлина, яка омивається морем, це морський вокзал. Подейкують, що він будувався на старих гарматах. Цю скульптуру самі одесити не люблять. Чому? Однозначної відповіді ніхто не може дати. Тут є чимало оглядових майданчиків, туристичних куточків і навіть храм. Багато туристів, які прибувають до Одеси на круїзних лайнерах, перший свій крок з борту судна роблять на землю Одеського порту, а другий – на відомі Потьомкінські сходи. Ми морський вокзал залишили в своєму туристичному маршруті на закуску, а відомі на весь світ сходи – на десерт. Для того, щоб відчути Одесу в усій красі, тут потрібно побувати. Ми тепер знаємо, що Одеса легка, гостинна, колоритна і з гумором. И как говорят в Одессе, Одесса не первый город, но и не второй. Херсонська область та її курортні міста – ще один варіант відпочинку на батьківщині та на березі моря. Відпустку тут можна назвати бюджетною і за цінами, і за якістю. Але тисячі людей обирали поїздки сюди і в попередні роки. А отже, за місце під сонцем потрібно буде поборотися, замовляючи місця у готелях, пансіонатах та приватних будиночках заздалегідь. Тут є й дитячі атракціони, і нічні клуби, і парки розваг, а головне – ріднесенькі морі та пляжі.
Якщо ж вітчизняні курорти вас не задовільняють, а бюджет дозволяє, виліт за кордон не має стати для вас проблемою. Тим більше, що й серед них є відносно економні варіанти. Туреччина, Єгипет, Болгарія – країни, що давно звикли до великої кількості українських туристів та готові задовольнити усі ваші забаганки. Звісно, за ваші ж гроші. Інші курорти більш коштовні і є радше екзотикою для українців, ніж традиційним місцем відпочинку. Сьогоднішній Єгипет пропонує туристам з усього світу не тільки цікаву екскурсійну програму, але й комфортабельний відпочинок на добре освоєних пляжних курортах на березі Середземного моря, а також нових курортах на Червоному морі, найближчому до Європи тропічному морі, незмінно теплому і взимку, і влітку. Крім величних пірамід і залитих сонцем пляжів, любителі активного відпочинку зможуть оцінити чарівний підводний світ Червоного моря, улюблене місце любителів дайвінгу, серфінгу, парусного спорту та підводного лову. Захоплюючі тури і круїзи по Нілу надовго залишають за собою яскраві і незабутні враження. Перлиною Єгипту є стародавнє місто Олександрія, місто, про яке кажуть, якби існувала Азіатська Європа, Олександрія стала б її столицею. В Єгипті створені всі умови для незабутнього відпочинку, як в колі друзів, так і для сімейних пар. Девіз цієї країни – в Єгипті завжди гарна погода. Якщо ж з тих чи інших причин цього року у вас не вийде поніжитися під сонцем на березі моря, але скупатися ну дуже хочеться, не відкидайте й прісноводний варіант. Та й далеко їхати не доведеться. Звичайно, я говорю не про пляжі Хмельницького, які мало придатні для відпочинку та тим більше для плавання, а про водойми, що знаходяться недалечко. Річка Дністер з її облаштованими будиночками та пляжами – варіант, що вартий уваги. Тут тобі і плавання, і засмага, і рибалка, що вигідно відрізняє річковий відпочинок від морського. Ціни дозволяють провести тут час і з друзями, і з родиною. Та й шанувальникам відпочинку дикунами є куди розігнатися. Палатка, багаття, шашлик та пісні під гітару мало кого залишають байдужими. Звичайно, не море, але відпустка на березі Дністра також може стати яскравим спогадом вашого життя. Окрім так званого пасивного відпочинку, українці мають пам'ятати і про те, що наша країна ну просто створена для того, щоб мандрувати нею. Тим більше у цю пору року. Рукою подати до туристичної перлини України – Кам'янця-Подільського. Широко розплющені очі і високо підняті брови, а з уст зривається невимушене «Вау!» або, як сказав би ваш покірний ведучий, «Очманіти!» І для цього не треба далеко їхати, просто треба вигуляти себе рідними туристичними місцями. Є в Україні й місця, що здатні здивувати. Тунель кохання – селище Клевень Рівненської області. Місце романтичне і водночас магічне. Літо – пора року ідеальна для подорожі в Клевень. Напевно, жодне інше місто в Україні не має такої романтичної енергетики. Кажуть, тут найкрасивіше навесні, коли зелені листя, або восени, коли листя жовте. Також красиво взимку, коли дерева білі. І тільки я міг приїхати в міжсезоння, коли вже немає листя і ще немає снігу. Саме в цьому місті природа вирішила довести, хто є найголовнішим та найуспішнішим ландшафтним дизайнером. Тож, як ви вже зрозуміли, відпочинок влітку цього року для українців – цілком реальна річ. Головне – завчасно обрати, куди саме ви хочете та можете помандрувати, та заздалегідь усе спланувати. І тоді ваша відпустка дійсно стане чудодійною пігулкою, що допоможе з новими силами повернутися до роботи або навчання.
мандри Україною останніми роками стали дуже популярними видом відпочинку. Так, Україну подорожувати треба, Україною подорожувати цікаво, і я вам це доведу. Ну, насправді, власним прикладом ми вирішили показати, що українські міста мають чим здивувати і вразити. Вибір пав на Чернівці, і саме туди помандрував Андрюха. Полетів! Що Львів – це західноукраїнська перлина архітектури та історії. Сьогодні ми завітали до Чернівців. Подивимося, чи насправді Львів настільки величний і прекрасний. Чи, можливо, Чернівці нічим не поступаються? Місто Лева. Чернівці – це прекрасний симбіоз різноманітних культурних та архітектурних особливостей світу. До прикладу, це місто можна порівняти навіть з Лос-Анджелесом, адже тут є своя алея зірок, на якій знаходяться імена людей, які народилися або певний період часу творили тут, надихаючись місцевими красотами та атмосферою міста. Хоча одну зірку алея втратила після подій Євромайдану. Це зірка співачки Ані Лорак. Основний вплив на культуру та архітектуру міста мали Австро-Угорська імперія та Румунія, в складі яких довгий час перебувала Буковина в різні відрізки історії. Також про різнокультурний склад населення нагадують стародавні написи. Їх можна помітити, подивившись під ноги, гуляючи містом. Будучи в різних стародавніх містах, Львові, Кам'янці-Подільському, я зробив для себе висновок, що Чернівці – це досить зелене місто. Тут дуже багато зелені, дуже багато дерев. Зелені чимало, і це додає кольорів і так різнобарвному місту. Серед визначних пам'яток Чернівців особливе місце посідає архітектурний ансамбль резиденції православних митрополитів Буковини і Далмації. Побудований на місці старого єпископського палацу в 1864-1882 році. Включений до списку об'єктів Всесвітньої культурної спадщини ЮНЕСКО у червні 2011 року. Нині тут розташувалися центральні корпуси Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича. З цим місцем пов'язано безліч різноманітних історій та легенд. Одна із таких традицій зв'язана з дренажем закладу. Головну алею, вкриту галькою, більшість туристів вважають пішохідною. Проте це стародавній дренаж, по якому ходити не можна. Але виняток робиться для випускників університету після 5 років навчання. Проект архітектурного ансамблю виконаний відомим чеським ученим, архітектором, академіком Йозефом Главка. Композиція ансамблю досить складна, але відзначається чіткістю планування. Вона складається з 3 монументальних споруд корпусів – головного, духовної семінарії разом із церквою 3 святителів та пресвітерія. Всередині дана споруда не менш чаруюча, ніж зовні. Просторі стародавні аудиторії, великі атмосферні зали, які до цього я бачив лише у фільмі «Гаррі Поттер». Родзинкою головного корпусу є 3 зала – мармуровий, червоний та блакитний. В фільмі все ж з'явилася ця споруда в нашумілому українському «Тіні незабутих предків». У темці після перегляду фільму «Гаррі Поттер», напевно, що кожен хотів потрапити до Хогвартсу. Зараз мої мрії дитячі збуваються, і я знаходжуся в одному з таких місць. За моєю спиною знаходиться Чернівецький університет. Один із найстаріших на Буковині, на Західній Україні та загалом в Україні. Енергія та безліч вражень з'являються після відвідування цього атмосферного міста, яке може вразити вибагливі смаки туристів та романтиків. Таким чином свою відпустку Андрій вже використав, а у нас з вами залишається можливість зробити свій відпочинок незабутнім. Головне все правильно спланувати і визначитись, куди ви хочете їхати і за скільки. Адже гарно працює той, хто гарно відпочиває, тому хочеться сподіватися, що це літо принесе вам не тільки нові емоції та враження, але й нове натхнення. Програма Fresh обіцяє вам принести нову інформацію і нові емоції. Побачимось наступними вихідними. Бувайте!